4 роки тому в Японії відкрили перший у світі готель, у якому більшість співробітників замінили роботами. Пристрої різних моделей і форм виступали у ролі адміністраторів, прибиральників та особистих помічників. Та нещодавно половину з них звільнили. Причина – неефективність і постійні проблеми на робочому місці. Роботи-помічники реагували на хрупіння і будили гостей серед ночі. Носії не працювали під час дощу та снігу. А роботи-велоцираптори на стійці реєстрації не вміли робити копії паспортів і їм допомагали люди. Незважаючи на тематику готелю, постояльці зізналися, що роботи їх лише дратували під час відпочинку. Повстання машин відкладається на невизначений час.